На сьогоднішній день у нас перші четверті класи навчаються очно. Через COVID-19 закрито один клас в місті Одеса. П'яті 11 класи навчаються дистанційно. А ми отримали рекомендації ВООЗ щодо відкриття, очного відкриття закладів освіти, але є об'єктивні причини, через які ми сьогодні не випустили на очне старшу і середню школу. Відсторонено у нас від роботи на сьогодні трохи більше, ніж 100 працівників закладів освіти педагогів, і 400 – це технічний персонал, тобто не вакциновані, в першу чергу, технічні працівники. Забезпечити санітарний режим нам неможливо, поки ми не здійснимо заміну технічних кадрів. І цей тиждень ми будемо працювати над залученням додаткових людей на наші заклади освіти. Плануємо, що ми з понеділка наступного виведемо очно 5-11 класи, там, де це буде можливо. До п'ятниці батьки отримують додаткову інформацію щодо того, як працює їх школа, як працює їх паралель наступного тижня. Вчителі і технічні працівники продовжують вакцинацію. Вже сьогодні 97% працівників закладів освіти вакциновано. Знову звертаю увагу всіх, хто чує, можливо, це для когось буде мотивацією. В нас хворіє на сьогодні, постукує по дереву, 108 працівників закладів освіти. Минулого тижня це було 124 особи. Крім того, зменшується, знову стукою, кількість закритих груп. Було закрито 36 груп дитячих садочків, які працюють очно. І на сьогодні це 25 закритих груп. Ми розуміємо, що працювати очно потрібно, але треба все ж таки рахуватися з тим, що дітей має хтось навчати. І коли в нас відсторонені працівники, просто школа не зможе забезпечити необхідний санітарний регламент. Тому цей тиждень нам необхідний для того, щоб організовано вийти на навчання в понеділок. Заклади освіти забезпечені засобами дезінфекції, всім необхідним для того, щоб працювати. Щодо опалення, Київський район і Малиновський включено всі заклади освіти. Одна школа залишилась в Суворовському районі і найбільша кількість 13 – це Приморський район, де відсутнє опалення в 13 закладах освіти через більшу кількість через ремонтні роботи на трасі, за даними Гани Позднякової.